Перший конкурс провели на Коломийщині. Його організував кінно-спортивний клуб «Варто». Кінні змагання підтримав фонд пам'яті Андрія Федчука та готельно-ресторанний комплекс «Край неба». Чисті доглянуті коні та граціозні вершниці – це надзвичайне видовище. Спортивні змагання у дисципліні конкур розпочинаються колом шани. Конкурс – це змагання з подолання перешкод верхи на коні, що проходять на конкурному полі. Його почали проводити з середини 19-го століття в Бельгії, а потім в Франції та Італії. І ось вперше його провели на Коломийщині. Кіноспортивний клуб «Варто» вже займається 5 років. І ми на сьогоднішній день маємо спортивний гурток, який вже має якісь досягнення у цьому виді спорту. І ми вирішили провести його на базі ресторану «Край неба» і на цій кінній базі. В конкурі взяли участь діти від 11 років і старші. Більшість із них – дівчата. В кінноспортивному клубі «Варто» вони займаються вже понад рік. Кожна має свого улюбленого друга. Загалом в конюшні є 30 голів, із них 12 – великі коні, решта – гуцульська порода класу «Поні». Тварини разом з молодими, але професійними вершниками показали на змаганнях вищий клас. Отож, найкращі результати за Дарчін Маріон, Яриною Запухлою, Володимиром Тимчишиним та Данищук Аліною. Це було з самого дитинства, така мрія. Це її життя, це її насолода від життя. Це я те, чого я хочу сам більше від життя. Хочу стати спортсменкою, хочу далі долати перешкоди, хочу далі багато чого вчитися. І коні просто таке враження, бо вони вчать жити. У мене поки що один мій кінь, моя кобила, моя сама любима дівчинка. Я надію, що вона залишиться моєю. Перешкод було 9. Це були перешкоди такі, як чехончики, брусья, була система. Кінь на повну потужність видавав себе. Також була у нас природна перешкода із соломи. І кінь її взяв. Дуже приємно, що так навчила. Заспокоїть, і коли поганий настрій, піднімають його. Якось з ними себе почуває краще. Хотілося б краще, але так теж непогано. Кінь одну збив, але я вважаю, що все добре. В захваті від захопливого видовища були і глядачі. Чимало сімей приїхали з Коломиї, Чернівців, Івано-Франківська. Подивитися було, на що такий захід у нас проводиться вперше. Та й організований він був на вищому рівні. Дуже вражений, що у нас на Коломийщині є люди, такі уболівальники кіноспорту, що присвячують йому не тільки свій час, але вкладають свої кошти, розводять цей вид спорту, розводять коней, елітних коней, закуповують їх, долучаються до різних гуманітарних проєктів по лікуванню дітей, хворих на ДЦП, що проводять такі змагання, коли дітки можуть перемагати не тільки у нас на Коломийщині, але й в області, і навіть приймати участь, а це відкриває дорогу до участі в Україні. Тому дуже приємно тут бути в цей чудовий сонячний день, побачити, привезти всю сім'ю, подивитися, повболівати за наших коломиян, що у нас є такі переможці. Активно підтримує такі заходи і фонд пам'яті Андрія Федчука. Зокрема, заслужений тренер з боксу Іван Данилишин. Відомий спортсмен переконаний, власне, таким чином можна долучити молодь до здорового способу життя. Та й загалом цікаво і з користю провести вільний час. Я думаю, що це тільки початок, це дуже цікаво, це здорово. Цей захід проводиться за підтримки фонду пам'яті Андрія Федчука. Всі мероприємства спортивні, які ми проводимо, ми стараємося проводити це на хорошому, доброму рівні. Звичайно, хочеться, щоб на Івано-Франківщині розвивалися не тільки кінний спорт, а також і хокей, і футбол, і багато інших видів спорту, де залучались діти до здорового способу життя. Підтримують заходи, пов'язані із кінним спортом, і ресторан-готель «Край неба». Зокрема, його керуючий Андрій Дорошенко. Чоловік каже, сам небайдужий до цих тварин, тому з радістю спілкується з ними і допомагає це робити іншим. Кінний спорт не є настільки прибутковою справою і потребує постійної фактично допомоги. Тобто ми по можливості і власники, і адміністрація «Край неба», ми долучаємося до цього і фінансово, і матеріально. Немає на сьогоднішній день таких великих конюшень в цілій області. І ми працюємо із дітками, катаємо безкоштовно, дітей хворих на дитячий церебральний параліч катаємо. Це більше вже ініціатива конюшні. Ми вже сприяємо якось інформативно, ми проплачуємо рекламу. Такими заходами намагаємося
намагаємося сприяти і допомагати. Переможці кінних змагань отримали кубки, грамоти та медалі від кінно-спортивного клубу «Варто». Організатори сподіваються, що юні спортсмени у майбутньому захищатимуть честь Івано-Франківщини на території усієї України.